Тож, як пережити сильний мороз без шкоди для здоров'я, про міфи, які не зігрівають, та факти, які варто пам'ятати усім, аби уникнути переохолодження, розкаже Олена Логінова. Зима, яку нарешті дочекались, не європейська, а українська. Ну, я люблю сніжну погоду. Тож, як пережити кілька днів такої холодної зими? Собі на радість і здоров'ю не на шкоду. Гарячий чай, мабуть, в першу чергу. Про людські морозні міфи і медичні поради – далі. Я на одній із київських зупинок. На вулиці мінус 10 і десь сніг. І хоча я стою тут не так довго, вже встигла добре змерзнути. Щоб хоч якось зігрітися, потираю руки і намагаюся швидше рухатися на місці. Рух на місці, танці на снігу і швидка ходьба. Все це лише на користь у морозні дні. І хоча надзвичайники закликають на вихідних залишатися вдома, та якщо вам кудись таки треба буде вийти, рухайтеся швидше. А якщо запланували собі зимові розваги, не забувайте про дрес-код. Тепло одягатися, звісно, пити гарячий чай, кататися на горки. Головне правило дрес-коду для морозів, аби всі його елементи були на місці. Термобілизна, шапка, рукавиці, шкарпетки. Молодим модникам варто забути про тренд із голими щиколотками. Окрема історія – це взуття. Избегать обуви на высоком каблуке. Это особенно касается молодых женщин. Да. Вот. Ну и для, у ребенка должна быть устойчивая подошва, желательно без каблука. Опять же, ходим в таких местах, где, чтобы это было посыпано. Та взуття має бути не лише зручним, а й теплим, бо саме кінцівки переохолоджуються першими. Червоні щоки та пальці рук і ніг, які ми перестаємо відчувати – це вже ознаки переохолодження. І тут уже треба діяти терміново, правильно зігрітися. Як саме, розповім за кілька секунд, а поки про те, чим небезпечне переохолодження. Може відбутися зупинка серця. В нас все уповільнюється. З низькими температурами йде уповільнення кровообігу. За уповільненням кровообігу йде нестача кисню в першу чергу. Коли є переохолодження, ми повністю зменшуємо нашу можливість боротися з інфекціями. Тому навіть невелике переохолодження може бути тим фактором, який спровокує розвиток подальшому бактеріальної інфекції. Наступна стадія переохолодження – це обмороження і некроз тканин. Тож, якщо замерзли на вулиці, зайдіть у тепле приміщення. Я за звичкою зігріваюся гарячим чаєм. Дуже змерзла. Дайте, будь ласка, гарячого чаю. Дякую. Теплий чай чи какао з морозу справді добре, кажуть і лікарі. Та є й інший популярний народний метод. Розтирати все, можна водкою, можна спиртом, можна вовнутрь чуть-чуть. А всередину якраз не варто, бо те, що алкоголь рятує від морозу – міф. Тому що це буде рівно навпаки. Більшість пацієнтів, які вимагали оперативного втручання, були ті, які вживали алкогольні напої напередодні або були в стані оп'яніння. Ще один міф – натирання переохолоджених частин тіла, приміром, щік чи рук снігом. Не можна розтирати шкіру снігом, тому що це джерело інфекції і будуть мікротравмування. Так само не варто відігрівати змерзлі руки гарячою водою, бо різкий перепад температур – погано для судин. А от на що варто звернути увагу, то це ще й на своє меню під час холодів. Вживати фрукти, типу більше фруктів. Хтось там каже, більше хліба з маслом, не знаю, більше якихось вуглеводів для того, щоб енергію організм виробляв. Рахунок того, ми добре обігріваємося, нам стає тепло. Тож найкращий рецепт на ці зимові вихідні – залишатися вдома із чашкою гарячого чаю чи бутербродом. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».